За минулу добу на Чернігівщині зареєстровано 3 пожежі, з яких одна в житловому секторі, одна на транспорті та одна в природних екологічних системах. Вогнем знищено та пошкоджено будівлю, одиницю техніки, вигоріло 0,03 гектари території, інформують рятувальники. За даними Укргідрометцентру, з 6 по 9 серпня на території Чернігівської області очікується надзвичайний 5 класу рівень пожежної небезпеки. Тож в головному управлінні ДСНС в Чернігівській області закликають мешканців регіону дотримуватися правил поводження з вогнем.